На Закарпатті підприємця підозрюють в незаконній вирубці лісу зі збитками на майже півмільйона гривень. Поліцейські зібрали достатньо доказів того, що 44-річний місцевий мешканець нелегально здійснював вирубку цінної деревини породи бук на території Свалявського лісогосподарства. Зловмисник за короткий проміжок часу, тобто до того, як його діяльність припинили поліцейські, встиг викрасти лісу на майже півмільйона гривень. Його дії в поліції кваліфікували за частиною 4 статті 246 та вже повідомили йому про підозру. Відповідно до санкцій, інкримінованої йому статті, він може потрапити за грати на строк до 7 років. Окрім цього, в справі фігурує ще одна особа, а саме майстер лісу державного підприємства. Саме через службову недбалість останнього вищезгаданий підприємець і здійснював незаконну вирубку. Щодо службовця, слідчі завершили досудове розслідування, сформували обвинувальний акт та разом з матеріалами кримінального провадження скерували до судового розгляду.